Сьогоднішній круглий стіл, який проводиться громадською організацією «Планета для дітей» в рамках співпраці із громадською організацією «Відкриваємо двері дітям», він є достатньо нагальним. Чому? Тому що всі кроки держави і керівництва нашої області на сьогодні направлені на зміну вектора в питаннях дитинства. Зміна вектора пов'язана з тим, що на сьогодні ми маємо перейти із питання захисту прав дитини в сторону забезпечення прав дитини. А це означає, що в центрі ми маємо поставити забезпечення найкращих інтересів дитини. За результатами першого півріччя відсоток дітей-сиріт, який складає більше 3000 влаштованих сімейні форми виховання, складає 88,8%. Більша частина дітей, більше 2200 дітей влаштовано під опіку піклування. У нас на теренах області існує 36 дитячих будинків сімейного типу та 200 прийомних сімей, в які влаштовано більше 625 дітей.